1 вересня – це головна подія для всіх студентів та викладачів. У цей день новий навчальний рік розпочався у юридичному коледжі Національного університету «Одеська юридична академія». Президент вишу, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов привітав усіх присутніх та вручив першокурсникам символічний студентський квиток. Я искренне всех поздравляю с Днем знания. Хочу пожелать, чтобы они были перспективными. Я хочу, чтобы те, кто поступил в колледж Национального университета юридической академии, чтобы они получили дипломы, чтобы они успешно учились, чтобы они радовали своими оценками и своими знаниями не только родителей и учителей, но и всех окружающих. Потому что хорошая учеба – это перспектива построить карьеру. Хорошая учеба – это перспектива стать высокооплачиваемым. Бачимо спеціалістам, це теж дуже важливо. Цього року до юридичного коледжу вступили 239 юнаків та дівчат. Це рекордний набір за останні 10 років. Щорічно молодь все активніше йде навчатися до коледжу Одеської юрокадемії, адже прагне отримати якісні знання. Я дуже радий, що ми змогли відібрати кращих із кращих. Тому що кожен другий випускник школи, який подав заявлення, став студентом. Це кращий коледж у нас в Україні, я вважаю. Дуже-дуже багато студентов выходят действительно с очень хорошим образованием. И это возможность действительно дальше показать себя в будущем и получить действительно достойное, качественное образование. Во-первых, мне подсказали мои родители. А во-вторых, мне безумно нравится все в этом направлении. Поэтому я сделала выбор именно юридический фаховый колледж. Батьки також зазначають, що цей коледж є одним з передових в Одесі та й по всій країні в цілому. Тому пишаються своїми дітьми та впевнені, що вони отримують гарну освіту європейського рівня. Ми вважаємо в сім'ї, що тут той багато знань, який тут дають. Я думаю, що в майбутньому дасть той результат і то направлення, куди вона хоче йти далі працювати. Варто зазначити, випускники коледжу стають студентами одразу третього курсу Одеської юридичної академії. Крім того, студенти, які вступили до коледжу на базі 11 класу, можуть навчатися на заочній формі навчання, тим самим відразу поєднувати навчання з роботою. Нагадаємо, що зберегти коледжну систему освіти в Україні вдалося завдяки активній позиції та численним депутатським запитам Сергія Ківалова.